Рухаємося далі з ремонтом трактора. На черзі кабіна. Робота всередині. І так, знято все, що можна. Полік, бомбетель, двері. Сама гірша ситуація з передньою стінкою. Тут є багато ржавчини. Оскільки дуже великий шум в тракторі, то я передню от стінку зашивав таким фартухом. Він вже знятий, прийшов в негодність. Там трохи войлоку, поролону і зверху такий брезент, який був. Ну і звісно, десь напопичувалась волога. Дуже багато є ржавчини. Ну, може і колись я не дуже тут придавав значення з фарбування. Це все діло тепер треба відчистити. Скільки можна буде потім перетворювач ржавчини, ґрунтовка, ну і фарбування, звісно. Ну, як би там не було, все одно я хочу повернути назад. Такий фартух тут зробити, тому що він суттєво зменшує шум. Також тут потрібно все відчистити. Назбирується тут багато болота, і як тут кабіна починає ржавіти. За бомбетлем доступу нема. Болота було досить багато. Я думаю, що це майже 20-річної давності. Почав я пригадувати, коли я робив такий ремонт, коли розбирав все до рами. Ну і це було десь приблизно 2004-2006 рік. Ну, чесно, навіть не можу пригадати. Знімалося все. Знімалася кабіна, ремонт коробки, ремонт моста був. На даний час сюди я вже не планую нічого робити по коробці, вроді би претензій ніяких нема. Так, а міст я робив. Це, напевно, ще перед тим, як починав знімати якісь відео, це, мабуть, був 16-17 рік. Повністю виймав міст. Заміна тормозних барабанів. Повністю перебирав муфти повороту. Так що тут не думаю, ще варто буде щось робити. Вже якщо будуть якісь проблеми, тоді буду щось ремонтувати. А поки що от така буде робота всередині. Так частинами буду робити і буду відео знімати. Щиток від'єднаний. Так якось вже буду повністю нехота знімати з тими проводами. Хоча проводку робив сам, але я вже точно призабув, що і до чого. Від старості це просто вже перейшло в негодність. Що ми будемо думати інше. І також десь треба буде попідварювати. Є в нас ще така робота з ремонту крила кабіни. Злетіла гусениця і зробила гармошку. К
кронштейн. Уже тріс був давно. Не знаю, попробую я його. Отут проварити півавтоматом. Та не так суттєво. Лиш би він тримався. З цієї сторони буде триматися на самому крилі. Думаю, буде видно, що то трісло досить давно. І також крило загнулося. Треба то все вирізати. Раніше також було. Вже вставлялося. То піда таких тих тракторів, коли гусениця злітає всередину, обов'язково щось гне. Ну, але хотів це зробити так, як воно має бути. Вирізав. Крило вирівняв. А далі робимо з паперу шаблон, вирізаємо кусок бляхи, заварюємо. І робота буде зроблена. Звичайно, старий трактор то не Феррарі, але має бути так, як воно має бути. Маємо розгар жнив, середина серпня. Ну і вирішив продовжити ремонт трактора Т-74, який був ще розпочатий в зимі до початку війни. Ну що, у нас зараз дощик за дощиком. Робити в полі нічого. Збирати хліб неможливо. Та й по великому рахунку ні дискувати, ні сіяти ріпак. Також неможливо. Тільки що пройшовся дощик невеликий. Вчора вечір дощик. Там, хай буде міліметр, два, все одно він падає і падає. Рано чи пізно мені його треба поремонтувати, тому що він мені потрібний восени для того, щоб зорати город під картоплю, приорати гні. Тому що John Deere залишився без плуга. Плуг я продав, хто не знає, і купив на його місце стерньовий культиватор Lemkin Smaragd. Так що, хто слідкує за каналом, він все знає. Що з того часу зроблено? Практично я нічого не робив. Зложив навіску. Вона пофарбована. Трошки тут попідфарбовував. Скажу зразу, капітального ремонту за один присяд не буде. Тобто я буду його робити невеликими частинами. Я вам скажу так, чесно кажучи, на які відео десь попаде трактор в роботі, десь в полі Т-74, москалі сильно ржуть, але вони такі короткозорі, вони іншого відео не бачать. Вони не бачать німецького комбайна, вони не бачать американського трактора. Ні, ну тільки той думає, що ми тільки над тим трактором ще працюємо. Більше в нас нічого нема. Відчистив я ржавчину, спрацював перетравлючим ржавчини. Ну і, мабуть, ще раз спрацюю. Зараз попробую трохи повідмивати болото. Це так все розкисло від дощів. Невелика мийка така, мені достатньо цього.
Відміємо, відчистимо, пофарбуємо. Дуже сильно детально зупинятися тут нема на чому. Основна проблема даного трактора – це ходова. Гусениця в поганому стані. Ну і треба провести весь переборку всієї ходової балансіри. Так що він ще буде їхати, ну але як то кажуть, ранений, але не вбитий. Невелику роботу він ще може виконувати, але так сильно його напрягати нема чим. Гусениця вироблена дуже страшно, тріскає. Так що все поступово, все поволі. Наразі от так воно все виглядає. Трохи зараз попробуємо відміти. Ну і будемо готуватися до фарбування. Старенький душ прийняв. Трохи мийкою під тиском. Трохи дощ зверху. Вже нині другий захід з дощом. Разом 7 мм. Вже навіть не рахую той дощ. Дощ за дощом. Я не знаю, коли буде погода. Трошки відмилося. Решта будемо чистили. Він такий за воду не був. Головне отут. Трохи ту ржавчину. Ну, але я бачив, що за першим разом вийшло непогано. Ще раз пройдуся, то все висохне. Треба чекати сонця. Коли воно буде, тоді буде. Ми погодою не керуємо. Тут саме гірше. Але перетворювач робить свою роботу.